Радіо UA Чикаго. Мене звуть Олександр, я служив у 15-й бригаді Національної гвардії Карабах. 4 вересня в місті Оріхів прилетів ворожий снаряд і мені завдало травми, мені коліна і стегна. На жаль, ногу рятувати не вдалося. А який у вас був шлях реабілітації? Тому що, напевно, що це вже ідеальний варіант. До це місце, куди ви потрапили? Спочатку це була реанімація в Запоріжжі, потім реанімація в Дніпрі, потім хірургія центру Пантелеймона, і вже звідти я потрапив сюди. На якому етапі у вас все зараз? Над чим ви працюєте? Що ви робите? Зараз вже моя кукса повністю загоїлась. Я відновив свої, там, скажімо так, м'язи, фізичну активність. Зараз в мене повинен початися етап протезування. Я чекаю на протез і вже буду, як хлопці, навчатись ходити з протезом, ходити по різній місцевості, там, опановувати протез. А протез вам держава забезпечує чи купуєте? Ні, це за державною програмою, я здав відповідні документи в реєстратуру і за державною програмою мені мають поставити протез. А який десь період очікування плюс-мінус? Ну, скажімо так, от я отримав поранення 4 вересня, і от вже зараз на цьому тижні, можливо, на наступному, я отримаю протез. Ну, 4-5 місяців. Угу. Скажімо так, що від початку ти не можеш стати зразу на протез, тобто потрібно, щоб це все загоїлось, щоб не було ускладнень ніяких. Ну, в середньому до півроку хлопці чекають. Є така проблематика, як держава вирішила, що військовослужбовцю з ампутацією, скажімо так, положено там два пакети реабілітаційних на рік безкоштовних, тому вони там два пакети по 21 дню. Ну, я думаю, що, на жаль, нашим міністерство, там, що, яке займається цими питаннями, Міністерство здоров'я, там соцполітики, потрібно трохи перерахувати ці терміни, тому що ну, реально з ампутацією за 21 день навчитись ходити, бігати, ну, це нереально. Тобто ці сроки потрібно збільшувати. Розширювати, тому що кожен випадок індивідуальний, плюс багатьох хлопців супутні травми, тобто це і ампутація з контузією, ампутація там з втратою очей, там, наприклад, є хлопці по одне око, є ампутація руки, ноги, наприклад, це ще більше потрібно часу. Тобто ну, це кожен випадок індивідуальний, але я в корні вважаю, що там 21 день хотілося б побачити якогось там депутата, якому одріжуть ногу і скажуть, давай, дружище, за 21 день навчись ходити. Вперед, так. Да, 21 день в тебе, давай, ти справишся. Ну, якби я врахую, що це дуже мало. То ви у війську з 2011 року, так. Ще раз? Ви були в АТО ще, так, напевно, що? З 2014 року, так. А де ви були ще до? Ну, в основному Маріупольський напрямок. Угу. Я от навіть краєм вуха почула, що ви так жартуєте, чи реально багато хлопців після того, як реабілітуються, кажуть, я готовий повернутися. Це, типу, було, як сказано, більше жартом, чи дійсно багато хлопців, які... Ні, багато хто. Я сам планую повертатися, не планую сидіти вдома. Ну, я сам із Запоріжжя, в мене противник там, 30 кілометрів від мого дому. Ну, що мені чекати, його сидіти там. У мене ну, нема ноги. Я не зможу бігти, наприклад, так, не зможу там... лазити по траншеям, ну я зможу, щоб виконувати якусь іншу роботу. Ну і взагалі я був командиром батальйону, я думаю, що я... Ви були командиром батальйону? Так, да, я думаю, що я себе ще знайду у військах. Потужно. Ну якщо дозволять, звісно, може скажуть там, все, там, на тобі квиток, військовий, пенсія, ну не хотілося б, звісно. А скільки вам? 30. Ну, рано для пенсії. Так, да, я теж не так вважаю і немає в мене намірів. Ти зі служби. Ну, вже командир батальйону скажу, ну так дійсно є, але не кожен. Людина народжується, щоб жити, а не для того, щоб вбивати, вмирати. Ну, це нормальна реакція кожної людини. Боятись. Ну, це нормальна реакція, що ми хочемо. Якби, ну, це природньо. Не хотіти йти на війну. Це природньо. Хтось може цей страх перебороти, хтось, на жаль, не може. Якщо людину заставляти, там, ні, там, наказ, іди, а вона все одно не піде. Ну що з цього, який з цього? Ну, як був командиром батальйону, мені краще 10 бійців, які підуть, чим 100, які не підуть. Да, цифра буде 100, але ж ну, якості не буде ніякої. Навіщо це? Ну, я ще також вважаю, що там також потрібні, повинні бути якісь реформи. Насправді є багато питань до командування, не тільки до солдатів. Багато кажуть, нас завжди багато питають з солдата, хто не питає з команди. На питати із тих. Тобто, ну, це вже проблема всіх, скажімо так, не тільки.
Радіо UA Чикаго.